Всім доброго дня. У нас в гостях Геннадій Попенко, актор, телеведучий, шоумен. А нині, як ви бачите, з того, як він одягнений, це військовослужбовець Збройних сил України. Ми з Геннадієм знайомі вже тривалий час, тому будемо на ти. Тим більше ми з одного міста, з міста Полтава. От ми, власне, з тобою теж про це трішки поговоримо пізніше. Але розкажи, де ти зараз, ну якщо це не військова таємниця, де ти зараз служиш, який рід військ і... Чи проходив ти військову кафедру? Бо я так і не зрозумів. Ти рядовий, сержант, чи може трішки вище? Бачиш, голий погончик. Ага. Це що означає? Рядовий? Та, солдатик собі, звичайний, рядовий, да. А я спершу злякався, з ким ти там говориш, да, ти вважаєш купа камер. Там камера є. Там камера є, ми туди дивимося час від часу. Це ж ми звертаємося до наших слухачів, глядачів, до нашої аудиторії, тому... Тому привіт, да. Так. І Полтаві привіт. Так, я дякую тобі, що запросив. Мені, чесно кажучи, трохи незрозуміло, бо навколо зараз стільки тем важливих. Від ВЛК до реформування суддівської системи і так далі. А ми з тобою... тобі можна про це говорити? А ми з тобою про що? А тобі можна про це говорити? Та ні, ну такое. До мене тут приходять військовослужбовці, от Положинський Олександр був, наприклад, і каже, я на військові теми говорити не буду. Приходив політолог Михайло Басараб, теж каже... Внутрішньої політики не торкаюся. От, власне, якщо хочеш, можемо торкнутися. Ні, ти мені, я ж пам'ятаю нашу з тобою останню зустріч в такому форматі. Ти максимально мене під'южував, виводив на максимально гострі теми, щоб зробити максимально нормальне інтерв'ю, а я максимально намагався зробити з нього унилеє говно. Ага. От, ну, мені здається, мені більше вдалося, ніж тобі. Будеш реабілітуватися зараз? Ні, так? Я буду продовжувати свою стратегію, але побачимо. Через те, ти питаєш, що завгодно, а ми вже, я знаю. Окей, тобто я... ти будь-якого стратегію можеш звести на нілець, правильно? Я можу і затупити. Ну, дивись, окей, давай тоді стосовно гострої теми. От свіжа історія. Ти зараз запам'ятай це питання. На перше, яке ти поставив, не відповідати? Вже не цікаво. Ні, ти крутий взагалі інтерв'юєр. Вже не цікаво. На перше теж відписуєш. Ну, давай тоді на гостру тему одразу. Ну, ти ж сам, власне, вирішив інтерв'ювати, да? Тому давай. The Sun є такий британський таблоїд, який от розповідав. Я з ним не знайомий особисто. З британським таблоїдом The Sun? З The Sun, я, да. The Sun я не знаю. Да. Отже, британський таблоїд, свіжа історія. Зеленський дав інтерв'ю цьому таблоїду і сказав, що, власне, от військовослужбовці, які йдуть в політику, я так підозрюю, що він на когось натякав, ну, це, каже, їм треба визначитися. Чи вони в політиці, чи вони в Збройних силах, хто його знає. Він на когось натякав, чи я подякав тебе тут за стінкою висить, да? Так, ага. Точно, так. А ми ж не знаємо, хто це. Ми ж думаємо. Він же не сказав, не уточнив, правильно? Через те, що ми так говоримо з тобою, взяли такий тон розмови, то по-любому це Волан-де-Морт. Той ім'я, якого не вимовляють. Ага. Да? Так. Це відповідь на запитання прозвучало? Ні. То що, чи не будемо торкатися? Ні, в жодному випадку. Ні, я не буду робити так, як роблять інтерв'юери, точніше, реципієнти, чи як воно називається той, в кого беруть інтерв'ю, Золкіна. Він їм каже, ну так, туди прилітало від ДНР, там зруйновано стільки, там вбито стільки, а вони такі, ну, військовослужбовці ДНР, а вони так, а я там не був, я цього не знаю. І все, так? Да? Це, до речі, чесна відповідь. Так, я там не був, я цього не знаю. Через те я за сам не знайомий, але, тим не менш, мені здається, що я можу прокоментувати, як звичайна людина, яка все це бачить. І мені дивно, адже з військової сторони такого діалогу і таких навіть не діалогу, а заяв. Немає, да? Не те, що вже діалогу. Такі заяви з боку влади є. Дій з військового боку немає. Ну, відповідно, про що це? До чого це? Навіщо ці заяви, якщо з військового боку заяв немає і дій з військового боку є, немає? Відповідно, це розкручування ситуації. Ой, рятуйте, палять людину, яка щойно підпалила і тримає в руках сірники. Для чого це? От вже, про це вже не будемо говорити. Я просто скажу, що мені ця ситуація дивна, адже військові в цьому ситуації абсолютно... Білі пухнасті, як на мене. А я навіть не хочу розкручувати цю тему, тому що ця ситуація дивна з усіх боків, і нам тут, ми тут, знаєш, в тилу, нам тут дуже сильно це болить і резонує. Але є підозри, і хотілося б в тебе запитати, є підозри, що безпосередньо ті військові, які в полях, вони зовсім інакше реагують на те, що відбувається в тилу. От ти вже півтора роки перебуваєш, власне, ну, несеш службу в Збройних силах України, так? Зрозуміло, що твоє життя змінилося. Як ти реагуєш на ті всі історії, які до тебе доринають? От ти десь там, я так підозрюю, десь на вахті стоїш, і тут несеться срачі в Фейсбуці, то з одного приводу, то з іншого, і воно не вщухає. Як це сприймається?
чим ближче до нуля, тим жорсткіше це сприймається. Адже чим ближче до нуля, ти тим ясніше уявляєш ціну, яку платить Україна і українці за ту ситуацію, яку ми маємо, за ті срачі і так далі. І чим ближче ти туди, тим менш резистантний ти до цього, тим воно більше тебе збурює. Скільки моїх друзів там, вони просто бісяться. Вони кинули бізнеси, десь там бізнесом батя намагається рулити, але ну що там з того батя візьмеш, да? От, і вони розуміють, що вони кинули все, вони поставили під питання свою родину, адже родина десь де-інде, а він тут, і якщо його не буде, то він кормілець, і що буде з родиною, взагалі невідомо. Вони поставили все абсолютно на карту. Всі 100%, які вони мали, всі свої там депозити, заощадження, все, що вони мають, вони поставили на карту не лише своє життя, але й життя великої кількості людей, які від них залежать. А натомість, що вони мають? Натомість вони мають ці срачі, цю нескоординованість людей в мирному часі. Що тут ділити в мирному часі? Взяли, запряглися і працюємо. Все. Ну, якщо тут сюди не прилітає, навіщо сваритися, якщо всі мають мету? Мета – побороти москалів. А нещодавно військові заявляють, що, божечки, хто ж цей військовий письменник, забув його. Нещодавно Яніні він сказав в інтерв'ю, що я бачу і багато моїх друзів бачать, що у суспільства немає запиту на перемогу. Відповідно, оці всі срачі, вони цей запит на перемогу конкретний, прямий, чіткий вектор, коли все зрозуміло, коли немає бічних гілочок, а я тут на секундочку в туалет, а я тут на секундочку те пороблю, а я оте. Оцей суцільний вектор, він розпорошується цими срачами. Відповідно, срачі, які б вони не були, вони не мають впливати на цей вектор. Між собою можна з'ясовувати, можна там розбиратися, хто краще може зробити ту чи іншу там історію, але виводити на це таку прям тему дня робити, знаєш, цього не можна. А відповідно, ті люди, які цим займаються, які між собою комунікують, вони мають це розуміти. А якщо вони цього не розуміють, вони або ідіоти, або вони ті люди, які працюють не на Україну і отримують зарплату не в гривнях. А як нам, цивільним, треба себе вести взагалі? Шукати нормальних, вміняємих людей. От та людина, яка мене запросила, та людина, яка до того, ти кажеш, сиділа в цьому кріслі, там Сашко Положинський і так далі. І цими згуртованими міні-командами намагатися щось робити. Коли ти впевнений в людях, ти вже не будеш там сваритися і кричати, а що це не рейтинг там буде? Ні, я підійду, скажу, Серега, ну мені здається, що отак і отак правильніше. Ні, ти просто того не знаєш. Ну так питань немає. Я просто був дурачок, і я не володів всією інформацією. І мені збоку здавалося, що ти дурачок. А виявляється, що я це визнаю, давай будемо працювати разом за твоїм планом. Все, отак воно і має працювати. От дивись, в мене є гарний приклад, наш з тобою співвітчизник, ти його не знаєш, він молодий, йому 33 роки, полтавчанин. Та взагалі юнец, ти що, молоко ще це смакує так. Так от я з ним поруч працюю, і ми з ним разом переживали, власне, всі ті лютневі історії. 22-й рік, лютий почався, власне, всі ж були приголомшені, звісно, разом там ховалися, разом там якось допомагали військовим і так далі. Але от прийшло трошки більше, ніж півроку, рік, і він знову почав слухати російський реп. Та-та-та-та-та. І знову почав, от, власне, говорити російською. І я не він один такий. Я не розумію, як людину переламати, як людину... А ламакою пробував? А це дуже погана історія. Це називається насильницька... Ні, я жартую, але... Я розумію, що ти жартуєш. Да. Але насправді це дуже погана історія. І я не розумію, як цих людей... Як їх схилити навіть не на свій бік, а як їм в голову втовкмачити, що ну, вони частина України, да? І ми боремося за те, щоб наша Україна от вона залишилась як мінімум в тих кордонах, в яких була ну, хоча б до 14-го року. А не 1918-й, так? Ну, то взагалі, там Стародубщина є, до речі, та, там гарні регіони. Кубань, що нам можна розвернутися? Да. Так от, ну і знову ж таки, Полтава. Я не випадково згадав Полтаву. Це все одне велике питання. Знаєш, я реально здивований, що в Полтаві там, ну, не те, щоб там сильно проросійські настрої, але щось подібне є. Пофігійські такі, так? Да? Ну, так, да, десь так. І пофігійські, і трошки більше хоча, по хоча мені завжди здавалося, що Полтава, наш рідний регіон з тобою, ну, це така от типова українська земля, от типова центральна Україна.
там вже ніякого ні Донбасу, ні Луганську, і там російської мови такої класичної немає, там суржик є. Ну, ще так. Трошки інше Полтава і села, і регіон полтавський, бо полтавський регіон, мені здається, частіший в цьому плані, і щодо мови, і щодо національної ідеї, аніж Полтава. Бо в Полтаві все одно великі міста сукупності перевертають увагу москалів, і як тільки там є де якийсь соціум, на який можна впливати, вони по-любому будуть впливати на цей соціум. Ми про це не знаємо, ми не знаємо про ті групи підліткові, які можуть створюватися, телеграм-канали, де людям буде закидатися нова музичка, де їм буде пропонуватися якийсь там бенефіт, якийсь профіт і копійчани, і оп-оп, і виявляється, людина вже з російського мира має голову. Через те, так, да, це сумно. А російський реп ще в Ютубі ніхто ж заборонити не може, і його слухають. Оце, що ти почав з свого 33-річного друга, ти знаєш, з однієї сторони все це, весь той гандікапчик, весь той абоз, музабоз, пам'ятаєш, музабоз була така програмка. От я її зараз згадав, бо вона є в мені, вона є в моїй пам'яті. Я не зможу взяти ножиці і її вирізати, але... Та зможеш. Ні, не зможу, але... Ну... Чи... Та... І навіщо? Не треба. Питання в тому, що це мій досвід, і я не хочу від нього відмовлятися. Але це моє право від нього не відмовлятися. Проте, це моя воля і моє розуміння вольове, змістовне, інтелектуальне, що далі з ним робити. От, наприклад, я вчора там, чи позавчора, чи коли там, ну, щось там готував, готую і... А що? Бляха, це баста! Сука, це баста! Скажи мені, мама, скільки стоїть моя життя, це драма, моя душа, ну, не шансу вийти. Не мій реп-виконавець, навіть не знаю, що сказати. Ну, це, можливо, це баста. Ні, він вже поганий реп-виконавець, ще й в поганому виконанні моєму. Але не факт. Не суть, про що я зараз говорю. Я зараз все це веду до того, що ми з цим робимо. Наприклад, знаючи цю пісеньку, я можу там, будучи, якби я був в якійсь там ідеологічній спецгрупі ГРУ чи там генштаба нашого, о, назбирати відео, де москалі дивляться, як розриває їхніх товаришів, відео з наших коптерів, там, да, умовно кажучи, і підкласти це під цю музичку, а вона така мінорна, лірична, скажи мені, мама, скільки стоїть моя життя, і закинути це відео на москальські пабліки. А що ти на мене так дивишся? Це вже реальний профіт від того, що я знаю цю херню. Я втримався, щоб не сказати гірше слово, бо лише такі слова вилітають, коли таке гівно вилізає з твоєї голови. Або коли ти їдеш на машині на трасі і починаєш співати Шуфутінського. Чому? Бо я виріс під Шуфутінського, навколо були ці бандюки, якщо ти не знав Шуфутінського, і він тобі якусь цитату там закидав, і ти малий мав цю цитату підтримати, понімаєш? І воно на дитячих цих там якихось там струнах, воно закарбувалося дуже глибоко. І це добре, що воно є. Адже я знаю і українську історію, я знаю її глибоко, я знаю українську літературу, але я знаю цю фігню. І маючи той інтелектуальний рівень, який я маю, я можу використовувати це гівно як добриво. Адже ти гівно можеш просто зливати в річку, і тобі будуть казати, боже, ти ж урод чи що. А ти можеш використовувати гівно як добриво, і будуть рости класні помідори. Ну, ти зараз говориш про контрпропаганду, а я тобі глибше ставлю питання. Ох ти, Божечки. Да, я знав, що ти так відреагуєш на цю репліку. Да, коли глибше ставлю питання, не зіб'єш. А знаєш чому? Тому що, насправді, от ти згадав басту, а це ж модна музика в середовищі молоді. І там ще, крім басти, є, от ми з тобою дискутували навіть в Фейсбуці, оця пошла Моллі, це вже більш сучасний гурт. Так, пошла Моллі — це ж українці, розумієш, що найхіровіше, понімаєш? Да, між іншим. І от історія наступна, ми з тобою застали фестиваль «Червона рота», пам'ятаєш, такий старий-старий, 89-й рік, Чернівці, вони вперше співають, там Тарас Петрененко співає пісню і про народний рух, і Україна, от, власне, і Андрій Миколайчук, голий босий, і брати Гадюкін, і так далі, так далі, так далі. І гімн України вперше співається. Так, да. А там далі була значно цікавіша для мене історія, тобто 89-й рік, вони раз на два роки проводились, потім йде 91-й рік, потім йде 93-й рік, і організатори фестивалю розуміють, що вони не втрапляють в цей нерв молоді. Тобто вони його не зачіпають взагалі. І вони наймають модних аранжувальників і їдуть в Севастополь, і «Червона рута» проводиться зовсім на новий лад. І вона дуже відповідає тому, що на той момент було на телеканалі MTV. А це був дуже модний телеканал, так? Да? Тобто вони стають MTV? Дуже модними. MTV? MTV.
Вони, це 95-й рік, Червона рота в Севастополі, подарувала нам того ж самого Положинського, і танок на Майдані Конго, і багато-багато-багато інших людей, які потім висадили сюди десантом, і, власне, створили, ну, точно завдяки їм, в тому числі, був створений український сучасний шоу-бізнес, розумієш? Тобто я за те, щоб все українське було модним. От я за це виступаю. Де нам взяти цю модність? Ні, питання прекрасне. Ми з тобою, старі передуни, вже не встані цього зробити. Питання прекрасне, але ми з тобою можемо дискутувати скільки завгодно, але навряд чи наша дискусія змінить українську модність. Чому пошлі моллі слухають зараз підлітки? Чому? Російською мовою. Це ж український гурт. В чому проблема написати ті самі пісні українською мовою? В чому проблема? І я тобі поясню, на прикладі свого 33-річного знайомого, він і досі не сприймає українську мову як мову органічну для себе. Для нього це от як на телеканалі 1 плюс 1, там, чи в 20-му, чи в якомусь там році одна з продюсерок говорила, ну ми ж комедії знімаємо українську мову, а драми ні-ні-ні, це серйозніша історія, там уже російська потрібна. Розумієш? Я пам'ятаю цю історію. Так. Це все ланцюги однієї цепі. От не знайшов аналог, це ціпок. Ланцюг. Але то таке, да. Тут глибоке питання, і ми з тобою можемо зараз сісти, і нам потрібні ще експерти різні додаткові. Справа в тому, що багато що залежить від виховання в родині. Моя дитина... Ти російськомовний був? Так. Але я змінився україномовним, став вже в дорослому віці по власному бажанню, бо сука можна ж, взагалі, хто я? Що це? І дітей своїх українською навчає. У мене російськомовна родина, так. І батько, і мати. Хоча батько українець, мама росіянка, і всі російськомовні були все життя. От, дружина була україномовна, переїхала в Київ, стала російськомовна відразу. Їй настільки важко було переходити на українську, адже у нас народилася перша дитинка. Я кажу, давай перша дитинка, і ти будеш говорити українською. Так, все, буду. Не заговорила українською. Настільки важко було. І лише з другою дитинкою вона заговорила українською. Розумієш? І перша дитинка весь час говорила російською, зі мною лише вона говорила українською, а в школі і так далі, і це було жахливо. І лише зараз, коли сталися ці події, коли сталася війна, коли стільки смертей, вона все це бачить, і трошки це її все одно підштовхує, бо вона як дитина все одно намагається багато від чого екстраполюватися, бо ну це страшно всі ці новини помістити в дитячу голову, і видно, що вона опирається всьому цьому, проте вона розуміє, що це, і вона вже перейшла на українську завжди, і в школі, і в побуті, і з будь-ким вона говорить українською, вона починає слухати вже іншу музику. Були великі помилки. Ми, наприклад, її відправляли в табір в Болгарії. Ми приходимо в туристичну агенцію, дитячий табір, то сьо, там хороший там готельчик, там басейни якісь. Вони беруть групи з України, привозять туди, і там діти собі там живуть. Класна програма, класний табір, питань немає. От. І я ставлю перше питання. Це ще до вторгнення, ясно, що там не до війни, це вже після війни, після 12-го року, не пам'ятаю вже, як рік. Ставлю питання, а що з мовою? Ну, по-русски говорим. А що? А зі мною менеджерка теж російською говорить. Я кажу, а чому? Це ж діти з України, вони їдуть за кордон, їм треба ідентифікацію, хто вони, що вони. Ні, ну, понімаєте, ну, там ж є люди з других стран. Тобто, чекайте, не лише люди з України будуть в нашій групі? Ні, тільки з України. Так, а хто там ще буде? Ну, там можуть дихати. Ми працюємо для цієї групи, так? Так. Чому не українську? Ой, ну знаєте, ми поки набрали тільки русскоговорящі ці аніматори і так далі. І ми відправляли туди, і дитина приїжджає, дивлюся відео, там російська музика на дискотеці, там все російське. Це тупо. Це тупо з боку аніматорів, це тупо з боку туроператорів і так далі. Немає глобальної політики, немає глобального розуміння, що треба переходити на українську. Ібо зачем, а почему, там, проще, там, ми знаємо тих людей, тих ребят, які поють хороші пісні. От. Зараз, коли є серйозний виклик, дуже багато людей замислилися і змінилися. Звичайно, є такі перевертні, про яких ти говориш, які спершу перекинулись на один бік, а потім на інший. Але все одно, зараз багато людей, які перейшли, зрештою, і це мої знайомі, я їх бачу, це мої рідні і так далі. Тобто це не так погано, як ти говориш. Але оцей загальний тренд, він вже почався, його просто треба підтримувати далі. Те, що у поганої молі, у пошлої, чи що там? Пошлої молі. Да, моль. В неї є мільйонні перегляди, це погано, але і українських гуртів так само є мільйонні, кілька десят мільйонні перегляди.
Ти розумієш, яка історія? От я от, ну, я реально, мене турбує це питання. Як тобто страшно, але не страшно-страшно. Як зробити все українське модним? От реально, от, воно мені не дає спокою. І коли там, умовно кажучи, виходить гурт Imagine Dragons в жовто-блакитному прапорі, і всі так одразу, блін, ну це круто, це ж Imagine Dragons, це ж ніхто. Не хто попало, да? Там, не якийсь там Богдан Тітомир чи хто там в Росії, я навіть не знаю їхніх зірок. Да? Як зробити так, щоб отакі пісні на кшталт Басти, ну, співали просто українською мовою і все. Баста українською мовою? Ти хочеш Басту перекласти? Ні, дивись. От, на жаль, погано пам'ятаю, десь недавно мені попав на очі якийсь свіжий репер, якийсь юнак, йому років так 20. Він там, я тобі там під гітару заспіваю всі мої пісні. І такий репчик такий, знаєш, такий простенький, хороший. Я дивлюсь там, ого, мільйон переглядів. Тобто воно зайшло. Я вслуховуюсь в текст, мені воно не зайшло. Але я розумію, що молоді воно заходить, і все, я двома руками за. Нехай він буде. Нехай співає, нехай все тупо, нехай про це безкінечне кохання, облизання, там все, що завгодно, але українською. Так не співаючи, ну він там один, два, три, чотири, ну і все. А в Росії 100. Стендапери, репери, комеді-клаби і так далі. Розумієш, в чому проблема? Дивись, ти зараз трошки тебе штирить, штормить і так далі. Я в тебе відповіді питаю. Так я тобі вже давав відповіді багато, зараз ще дам, не хвилюйся, буду насипати. Справа в тому, що багато людей констатують, і літературні, музичні критики, що український музичний ринок піднімається, і з війною він піднявся ще більше, і з'явилося ще більше гуртів. Якщо дивитися інфографіку, скільки з'явилося гуртів, кількість переглядів і так далі, воно піднімається. Так, воно йде туди, куди треба, не хвилюйся і не кричи. Просто роби те, що робиться в цьому напрямку. Те, що в Росії більше ресурсів, більше людей, якщо там більше людей там в 5 разів, відповідно, співаків там теоретично має бути так само в 5 разів більше. І це нормальна історія. Інша історія, що нам потрібно робити так, щоб вони максимально складно потрапляли в наш інформаційний простір. Щоб люди були сконцентровані на цьому, щоб діти навіть і не знали, бо є свідомі люди, які свідомо будуть не слухати. От в нього відкрите там віконце і немає навіть VPN, і він без всякого VPN просто може клікнути і перейти на москальську ссылку або сайт, або що. І він туди не йде. Це говорить про свідомість і нормальне правильне ставлення. І я так само буду робити, і ти так само, напевно, будеш робити, якщо тобі не цікаво дізнатися якусь секретну інформацію саме на цьому москальському сайті від першого джерела. Але діти, ясно, що залізуть, залипнуть. Та які діти? Мій 70-річний тесть, він коли мені починає видавати інформацію, я кажу, а де ви це дізналися? А він каже, ну мені в інтернеті сказали. А покажіть мені цю, а я не знаю, отут навіть, я дивлюся його перегляди, москальське відео, де йому розповідають, як все погано в Україні. От, тобто є і такі великі малі діти. Тож, якщо це відео не буде до нього потрапляти, він його не буде дивитися. Інакших запобіжників немає, бо я йому вже сказав, Петро Іванович, ви не маєте дивитися відео російською мовою. Лише українською, навіть якщо воно вам сказали, що воно українське, а воно російською, не дивіться. Просто це найбільший і найважливіший запобіжник. Потім дивіться, наскільки воно свіже. Дивіться, щоб це були там тренди і популярні якісь там канали з великими переглядами, не якісь там маленькі, фейкові, щойно там створені і так далі. Якісь там правила йому розказав, він намагається далі цю медіаграмотність впроваджувати в своє життя. Але все одно йому важко. Йому важко здобувати цей новий світ. Так само, як дітям важко. Розробляються такі механізми, і потрошку вони працюють. Геннадій Попенко, актор, шоумен, людина, яку, в принципі, до повномасштабного вторгнення, мені здається, що багато хто бачив в телевізорі. Ти, до речі, працював на новому каналі, так? Якщо мені не зраджує. Колись давно, до 2009 року. От я, до речі, дивлячись ще до повномасштабного вторгнення, новий канал, я там бачив ці безкінечні шоу, там дуже багато було різних молодіжних шоу, і я от чомусь, я навіть озвучував цю думку там в кількох своїх таких дружніх колах, мовляв, от якби всі ці шоу просто елементарно приходили б військовослужбовці і просто брали участь як звичайні учасники. Не треба навіть було б озвучувати, власне, що це там люди, які пройшли війну, побували на Сході. Ні, достатньо, от, щоб вони там були присутні в цій студії, можливо, хтось неповносправний, хтось там втратив десь кінцівку на війні і так далі. І ми би тоді фоном би розуміли би, що у нас іде війна. А так в інформаційному просторі, в нашому, загальному, цього просто не було. Мені враження, що тільки одиниці стежили за тим, що там іде війна. Так.
Ще велике питання те, що менеджер нового каналу, на той момент, про який ти говориш, коли там вже не працював, це новий там менеджер генеральний, він був росіянин. Локотко? Чи перевіряла його Служба безпеки України? Звичайно, ні. Чи були в нього, крім такої перевірки його минулого, чи були в нього постійні перевірки його моніторингу, його спілкування, його діяльності? Чи веде його діяльність в Україні на шкоду Україні? Звичайно, таких перевірок не було, але таких російських кризових або будь-яких інших менеджерів на телеканалах, на радіостанціях було дофіга. І це політика Росії. Політика Росії, вона була завжди така. І дивно, що Україна лише зараз починає про це говорити, бо... Що Російська імперія, що Радянський Союз, що зараз Росія, всі ті величезні асигнування від нафти, діамантів своїх, золота, це ж найбагатша країна. Чому люди живуть найбідніше? Бо ці гроші куди здіваються? Куди? Саме це. Вони колобродять весь світ, вони пропагують і вони продають світу хаос. Для того, щоб крізь був хаос, а наша херова реальність була прекрасною обітілью в цьому всьому хаосі. І саме туди йдуть гроші, і саме сюди, в Україну, теж цими менеджерами заходять. Ходили ці гроші. І зараз треба просто ретельніше над цим працювати. Що ж далеко ходити, якщо, власне, от ці свіжі скандали? А заступник керівника МВС, його дружина має російський паспорт. Потім ще буквально от свіже розслідування журналістське, там теж в когось виявили, в якоїсь важливої державної шишки, теж виявили в дружини російський паспорт. І, власне, от... В керівника державного підприємства, який, власне, планує закупівлю в Збройних сил України, так? Яке здійснює. І він сказав, до речі, так, а в чому проблема? Дружина з російським паспортом, в неї родичі в Криму. Ну, треба ж якось родичів провідати. Ми ж знаємо, що це фейковий документ, що це бумажка, яка для нас взагалі нічого не означає, так? Що це і не документ навіть. Тому взяли, бо так треба, власне. Таке просте пояснення. Хороше розслідування було у телебачення Торонто про одного ОБСЄшника до рівню ФСБшника. Не бачив його, ні? Ні. Вони знайшли конкретного ФСБшника, який працював до всіх там українських негативних подій. Ще в 2004-2005 році він вже скликав якісь збори ДНР, ЛНР і в Санкт-Петербургі, і тут на території України. Людина дуже хитра, дуже красива, дуже підступна. Вони його знайшли взагалі через автомобільні форуми, бо, слава Богу, що він був автолюбителем. Вони вичислили все, де він жив, з ким він жив, його квартири. І, відповідно, вся його діяльність антиукраїнська теж була вскрита з 2004 року. І, зрештою, він був, коли він вже, там, я не знаю, там в 12-му чи... Ні, пізніше, ясно, що бо це вже було на території України на Сході, це, напевно, 15-16 рік, він був в штаті місії ОБСЄ. Типа спостерігач, наглядач, чи як вони там називаються. Тобто ФСБшник був ОБСЄшником, ходив і рахував, скільки обстрілів України, скільки Україна за своєї сторони обстріляла Донбас, напевно, скільки там алей цих діточок, янголів там було зроблено завдяки цим обстрілам і так далі. Телебачення Торонто навіть звернулося до ОБСЄ, і ОБСЄ таку відмазку відліпили, що типу, ми там не відповідаємо за тих кандидатів, які нам надає та держава відповідає за цих кандидатів. Тобто Росія може туди насувати кого завгодно. ГРУшників, ФСБшників, всіх візьмемо, ОБСЄ. Це просто якась дивна історія, що ми от... Дуже хороше дослідження, дуже. І зараз, ну, якось, як суспільство спокійно до цього ставимо. Це ж елементарно наша безпека, тобі так не здається? Здається... Чи справді, нехай дружина, у дружини ж російський паспорт, не в цієї ж людини, правильно? Дуже багато срачів, дуже багато того, що є дуже важливим, зараз проходить і прокидається через те, що в нас є глобальна новина війна. І скільки вбито москалів, багатьом значить значно більше, аніж чому Офіс Президента мовчить щодо розслідувань щодо Татарова, наприклад. Да? Говорять, ну Татаров. Вже скільки разів про нього говорять, вже скільки разів іноземні партнери просять щось із цим зробити, або принаймні відреагувати, а реакції ніякої немає. Принаймні реакцію треба дати. Щойно взяли... Так що Майдан збирати з цього приводу? О, ти до прекрасної теми дійшов. Оце Майдан. Оце нещодавно заява в ЗСАН, про ЗСАНю ти згадав на самому початку, да? Там ж було теж сказано про Майдан 3? Ні, там
здається, не там, там президентський в інтерв'ю якомусь іншому виданню, але менше з тим це було сказано. Серйозно, на одному зісання, пробувати, ні, не зісання, пробувати, будь ласка. Але це було сказано на добре, одному тижні. Отже, що теоретично російські спецслужби тут проводять спецоперацію, щоб влаштувати Майдан-3. Через те, це така інформація теж, ну, навіщо її... Тут з якого боку не підійти? Да. Адже якщо зараз влада зробить щось карколомне, я не знаю, піде там на зустріч Росії, або що, і свідомі, демократичні, прозахідні українські сили зберуться разом, то заздалегідь можна сказати, а я ж казав, пам'ятаєте, Майдан 3, ось-ось-ось. Що, прозахідні, які? Ні, я ж казав, пам'ятаєте, що це проросійські. Ну, так що, просто, все ж ясно. Тобто, така вудочка вже закинута на майбутнє. Ніби це поле вже оброблено, що якщо хтось зайде на інформаційну територію Майдан-3, це вже буде апріорі проросійська людина. Це дуже така собі заява, чи варто було її зараз робити, для чого її варто було зараз робити і так далі. І не тільки цю заяву. Так. Отже, ми, да, ми якщо копнемо, то докопаємося. Так. Закидаються заяви, з ними далі нічого не робиться, відбуваються серйозні новини, на них ніяк не реагуються, такі от антиукраїнські персонажі вскриваються, на них ніяк не реагуються, і далі все йде, бо надто багато новин. Надто багато новин, можливо, надто мало людей, які сказали так, стопе. Давайте вчепимося кігтиками в цей кейс і його далі нікуди не відпустимо. Я так радію, коли знаходжу таких людей, які там, ну, як телебачення Торонто нещодавно з Дубінським зробили нове відео про Дубінського з оновленими претензіями до нього в контексті Буратіно і так далі. І вони такі, а пам'ятаєте? І дають відео, де ще, коли Майкл Щур в телебачення Торонто був, і коли вони ще тоді знаходили його російські сліди, його працю, співпрацю з проросійськими людьми, все це зараз з'єднали, і все абсолютно логічно і ясно. Ну, ти ж розумієш чудово, що от таких, як ти, наприклад, які стежать за всім тим, що відбувається, в яких є власна думка, і їх, ну, насправді ж небагато, так? Тобто це люди рефлексуючі, я їх так називаю, так? А здебільшого всі от, власне, ну, виконують якусь функцію вже там для багатьох, якщо ти подивишся у Києві, та й війни ніякої немає, власне, ну, живуть собі своїм життям, тим, яким і жили. І тут, до речі, цікава ж історія, американці ж сказали, що кінець року з допомогою Україні зараз важко, і міністр фінансів, так, якого в принципі теж ніхто не знає, навіть як його звати, але я знаю, тому що я за цим стежу, Сергій Марченко, каже, ну, тоді, якщо нам не дадуть допомогу, ми тоді гроші з дорожнього фонду повністю скеруємо, власне, на пенсії. А якщо не вистачить там на пенсії і інші соціальні видатки, тобто це медики, вчителі там і так далі, ну, треба буде вибирати або війна, або, власне, платити цим людям. Да? От, і заява пройшла за великим рахунком непомітною, але вона дуже важлива. Вона нас всіх торкається. Тобто, якщо раптом прийде момент, коли ми всі залишимось без допомоги, то тоді доведеться обирати або пенсії і зарплати, або воювати і стояти до останнього патрона. І це, можливо, і добре, адже... Ну, я до чого веду? Я стежу за цим, ти стежиш за різними такими інформаційними, такими непростими речами. Ну, і скільки нас таких? 10%, дай Боже. Згоден з тобою. З цим що робити, не знаю. Можливо, там все ж таки... Ну, ми з тобою говоримо зараз. Ми вже щось робимо. Ми, як мінімум, звертаємо на це увагу. Можливо, до когось трішки дійде, хтось почне замислюватись, трошки уважніше стежити. А далі вже справа твоїх босів і твоїх колег із теле- та радіокомпанії для того, щоб цей продукт був модний. Щоб його подивилися. Точно. Бо те, що ми з тобою говоримо, це як той спів репера. Ні о чом, да, там, можливо. Але... Ти про басту знову? Ні, про того репера. Там ні о чом я положив. Там той твій мільйонник, який там на гітарі щось грав, ти казав. Так, під гітару співав дівчині пісні. Так, що воно зайшло, бо воно зайшло через загальний контекст, не через те, про що він говорить. Ми зараз з тобою про що говоримо і сподіваємося, що про хороші речі, краще, ніж той там репер. Але він зайшов, будемо сподіватися, що зайде і ця історія. Для того треба, щоб красивенько було тут, для того, що треба, щоб був хорошого форму. Ми з тобою модні були, в якихось таких окулярах класних там. А, ну, тобі окуляри, до речі, треба. У мене є.
Так що, да, я не знаю, що з цим робити, і тут немає чіткої простої відповіді. Мені здається, що марафон цьому ще дуже сильно заважає, адже треба вже відпустити, відпустити і забути, і пробачити, і так далі. Бо і західні партнери кажуть, що в цьому є ознаки тоталітаризму. І ті канали, які зараз заборонені, опозиційні, треба вже давним-давно їм дати ефір. І ще нещодавно ця їхня перевірка смішна з Фаріон, те, що Соколова брала інтерв'ю у Фаріон, і Нацрада взялася перевіряти через це п'ятий канал. А Соколова запитала, а чому? А Нацрада сказала, нам Лубінець дав заяву. Уповноважений з питань захисту прав людини, так. А Лубінець, почувши цю історію, сказав, ні, я попросив перевірити це інтерв'ю. Це інтерв'ю одне, а не загалом весь канал. А Нацрада така, о, є запит, клас, давайте його трошки роздуємо і перевіримо весь канал, який вже позбувся частоти нормального телемовлення, який лише інтернет-мовлення має. А давайте ще його спробуємо якось прожучити. Це так, блін, чим ви займаєтеся? Ви херньою займаєтеся? Ну, якщо це Нацрада, і саме те, що ми зараз з тобою говоримо, це багато питань можна закидати туди, на їхній балкончик. Щодо Нацради, як таке слово на Нацрада. Щось там щось там. Страшне, да? Ні, щось на Нацрада, Нацрада, Нацрада. Нацрада. От саме вони можуть розробляти ті механізми, які ми кажемо, що зараз там не вистачає. Чому те не модне, чому там контенту не вистачає, і так далі, і так далі. Якісь механізми, які мають працювати, алгоритми, вони мають розроблятися якимось органом. І що то за орган? Можливо, це і є Нацрада. Слухай, ще одна важлива дуже тема. Я б хотів би повернутися до того, що ти взагалі-то актор за професією, правильно? Ти ж його згадав, бабка, як молодою була. І от до 24 лютого 22 року був актором, власне. І дуже багато робіт, які, знову ж таки, ну, на жаль, от в силу певних обставин, там, не дуже розкручені в нашому українському суспільстві. Але я знаю, що от, ти знявся в фільмі... Слухай, важливий дуже фільм, але от вилетіло з голови. «Будинок слова»? «Будинок слова», так, абсолютно вірно, так. Це фільм про українських літераторів. Є такий будинок у формі літери «С». Він, власне, є в Харкові і досі. Його збудувала радянська влада, заселила туди всіх українських літераторів, дуже модних на той момент, актуальних. Ну і взагалі ж столиця була в Харкові, треба ж пам'ятати сторічні події давнини. І от, власне, там потім почали відбуватися потроху-потроху події. Деякі літератори прозрівали, зокрема Микола Хвильовий, який жив в тому будинку. І я коли подивився, власне, цей фільм, а його в широкому прокаті не показував. Так, в мене, до речі, кайфово. Дуже історія. Я не люблю ходити на різні прем'єри, я люблю дивитися в залі. Та? Просто як звичайний глядач. Цей фільм ще не вийшов в прокат, це художній фільм. Ну, я сподіваюся, що на нього чекає прокатна доля рано чи пізно. І я його бачив, зараз я тобі скажу, коли. Здається, це був березень 22-го року в закритому приміщенні Київського інституту міжнародних відносин, отут на колишній вулиці Мельникова, тепер вулиця Ілленка. І, власне, його дивилися люди перед відправкою на фронт. Да, був такий спецпоказ. Це ще ми зайшли тоді в комендантську годину. Комендантська година закінчилася о 8 вечора. Мене там спецтранспортом потім підвезли вже до мене додому. Угу. І, власне, ми з Пилипом Ілленком, колишнім очільником Держкіно, представляли цей фільм. І дуже важливою була дискусія навколо цього фільму, тому що Пилип Ілленко, він дуже добре шарить в історії. Так, він прекрасний. Да. І він, власне, історик, потім відповідав на відповіді людей, які, подивившись цей фільм, він трішки розказав історію реальну цього будинку слова, реальну історію багатьох літераторів. І потім посипалися питання. І я навіть для себе дуже багато нового дізнався. І в мене до тебе тепер питання. От ти один з акторів, які брали участь у цьому фільмі. Ти в процесі підготовки до фільму дізнавався для себе цікавився історією? Так, звичайно. Я люблю історію, я цікавлюся нею. Я знав про цей будинок, я знав про цих персонажів, якісь мені резонують, якихось я взагалі не знав, навіть прізвища не знав. Якісь знав прізвища, але взагалі не був знайомий із творчістю. І граючи свого персонажа, це Михайлія Семенка, це єдиного потужного футуриста на той час в Україні, який був, можливо, конкурентом Маяковському або що, хтось там і каже. І ніхто про нього не знає. Так, на жаль. От, то я цікавився
займатися не лише Семенком, але всім рештом. Але, звичайно, і Семенком найглибше. І для того, щоб зіграти Семенка, адже режисер мене не хотів на роль. Йому казали ці стилісти, якісь там другий режисер. Казав, ну ви ж гляньте, ну це... А в байопіку важливо, щоб ну, рожа була схожа просто. Mm-hmm. Да? Візуальне сходство. Там, ну, він же ж ну, реально там найбільше схожий на Семенка з усіх. Ні, ви що, Папенко, це якісь там мінти, прокурори і так далі. Він ще там це, грає. Ні, рятівники з ДСНС. До побачення, тільки це. От, мені сказали, що ну така історія, ми тебе там, другий режисер, ми тебе розглядаємо, режисер проти, але ну там підготуйся, якийсь там вірш і прочитай. І дали там на вибір кілька віршків. У нього є один вірш, який я читав там саме в фільмі. Він був один з тих віршів, які я підготував на пробу. Оцей бабу. Пам'ятаєш, він там Семенко читав в кафе? Я пам'ятаю, що він читав, так. Да, але... Ну, це коротше, цей вірш, який я приготував. Там, крім нормальних слів, є звичайні просто словосполучення, які ні про що ніби не говорять. Але настільки я глибоко там занурювався в його творчість, що зрозумів, що воно до чого, прочитав цей віршик, доніс його до режисера, і режисер встав, потиснув руку, сказав «Вітаю, пане Семенко, в картині». Ну, це було прекрасно. Але потім почалося найскладніше, бо потім я почав працювати вже над образом, конкретно для того, щоб зробити цього Семенка. Працювати над образом – це не лише запустити довгі волосики, як у нього, або змінити колір очей за допомогою лінз або що. Це і дізнатися, як він ходив, як він вимовляв, бо це знову-таки байопік. Як людина побачить цього Семенка, так вона його запам'ятає. Той школяр, якого приведуть, в 10 класі, блін, нас повели в кіно, все ж таки посадили. Не на зоряні війни, а на оце. А потім, якщо, а не дай Боже, його затягне. Да, і він, о, клас, вообще, ага. А це, значить, Рильські був такий, до Рильського там не було, Тичина був, значить, такий, там Вишня був такий, і все. І в нього в голові будуть оці образи. І які вони будуть, як вони будуть ходити, все це буде в його голові. Якщо вони будуть ходити правдиво, він буде пам'ятати правдиву історію. Це дуже важливо, щоб наших крутих людей вони запам'ятали такими, якими вони були насправді. Без таких, що, а в нього ще крила були, і він взагалі там суперсилу якусь мав. Ні, конкретно, чітко, як вони, не, все має бути по історії. Не забронзовілими. Да. І я пішов по архівах, по всіх, де я міг достукатися, якісь бібліотеки, університетські, якісь архіви, що на Солом'янці, оці аудіовізуальні. Пшенична. Там, От саме в цьому архіві, який мені радили найбільше, що я по Семенку знайшов, я сподівався, що я там знайду і фото, і аудіо, і відео. Бо це вже там 20-30, його розстріляли в 33-му році. Тоді вже кінематограф вже буяв і грохотав. Ясно, що по-любому його там знімали. Я мав його книжку з його віршами, і там всередині, знаєш, так іноді буває там фотографії насовані. Ага. От, це найбільший архів, який я знайшов, роблячи такий, знаєш, спойлер, це найбільший архів це в цій книзі. Бо там не було жодної дві фотографії мені винесли з цього архіву, жодного аудіофайлу, як він вимовляв, нічого немає. Якісь там грамофонні ці записи, знаєш, там нічого немає. Відео нічого немає. Абсолютно. Я знайшов два відео, де мій викладач з мого театрального інституту, я радий був його бачити, звичайно, в 92-му році в форматі 20-хвилинного документального фільму розповідає. Ну, Семенко був отакий, а ще ото отак от було, і отак, і отак. Він Семенка не знав, він його не бачив. Він десь щось там у когось там дізнався, почув і так далі. Це просто дуже класний чувак, крутий, я його пам'ятаю, його лекції пам'ятаю, він неймовірний. І через те він знав щось і про Семенка, і, напевно, єдиний в 92-му році він щось міг про нього донести. Це і вся інформація, яка була відома тоді про Михайля Семенка. А наскільки це крута особистість, що про нього zero інформації, це говорить про те, як москалі насправді розумно і правильно ставиться до всього того, що вони вважають ворожим. Те гасло «Слава Україні», за яке розстрілюють людей на фронті, якщо тільки людина там його курячи сигаретку каже, вони агресивно до всього цього ставляться на глибинному рівні, на підсвідомому. Вони не розуміють, що це, вони це хочуть знищити. Вони, заходячи в Іванківщину, в ті села, де я відсидів в окупації, вони хочуть все знищити, той бойлер зірвати. Він не знає, що це бойлер, бабуся йому каже, що це бойлер, бо він не знає. Він його зриває. Бо він не хоче, щоб цей бойлер був у бабусі. В них ненависть до нас і до нашої самоідентичності. І на підсвідомому рівні. І так само ми маємо вийти на той рівень, коли на підсвідомому рівні всі українці будуть розуміти, що там по той бік кордону є ворог. І все те, що несеться звідтам. Ліберальні ідеї, агресивні ідеї, вони однакові. Питання російського ліберала закінчується на питанні Криму, це все зрозуміло абсолютно. Нещодавно якийсь російський письменник видає, божечки, як же ж не соромно, в Фейсбуці пише допис, слати мальчиків непідготованих.
Тобто він не задумується про те, що взагалі не можна цього робити. Взагалі треба покаятися, треба виплачувати репарації, плакати над вбитими українцями. Він сумує, живучи десь там в Америці, він сумує над тим, що руських мальчиків посилають непідготовленими. Це як Бродський, якого вже закинуло життя в Мічиган. Він тут був у москалях людиною без права, без професії, без нічого, бо вважався тунеядцем і сидів строк, і валив дерева за це. Цей Нобелівський лауреат валить дерева. Да? От. А потім, коли він потрапляє в Мічиган, він сере гівном віршованим на українців, які позбулися імперського ярма. Що, так, а Солженіцин туди ж так само. Розумієш? Тобто людина, яка відсиділа, все одно думає про те, що от Україна вона має бути в складі так, Росії. Так. Через те, все те, що по той кордон, ми на підсвідомому рівні маємо розуміти, що ти гівно. І до цього гівна в тебе має бути внутрішня, абсолютно природня реакція. Я не хочу до цього торкатися, бо це гівно. Ліберальне, чи агресивне, чи мілітарне, чи яке. Це гівно. Література, не література, немає значення. Просто у нас має бути це настільки вище, що будь-які Джонсони з Англії, які говорять, що ну, типа, соромно не знати Достоєвського, вони дивувалися цьому. І щоб ми потім їм пояснювали, що і як. Бо вони ніколи не зрозуміють того рівня агресії і того рівня щупалець, бо ті щупальці, які лізуть до нас, це не лише фізичні слизькі з присосками. Це на багатьох рівнях – ментальних, глибинних, історичних, під землею, по воді, а давайте ще воду наприскаємо і так далі – вони лізуть постійно. І вони ніколи цього не зрозуміють. Вони зрозуміють, а, взяли Харків, а що у вас там, Харків взяли, ми чули. Вони дуже конкретні, прості люди. У нас простоти з москалями ніколи не буде. Через те, це має бути десь на глибинному підсвідомому рівні. Дуже кайфова розмова, мені аж не хочеться розлучатися. Дякую Геннадію Попенку, актор, телевізійний шоумен, нині військовослужбовець. Та я б ще б далі говорив, але ж каву, навіть кави не поставив, через те, про що говорити. Я б говорив, бо от реально одна з тих розмов, де не хочеться людину відпускати, хочеться говорити і говорити. Я сподіваюся, що те, що відчуваю я, воно якось передається через екран, через радіохвилі. Дякуємо за те, що були, і сподіваюся, що ти не востаннє прийшов. От, власне, і слава Україні! Героям слава! Так спеціально ти хотів зробив великий, щоб можна було навіть руку не потиснути. Да, можна у нас для нероки! До зустрічі! Навзаєм! Па-па!